суботу, 16 вересня, з 10 до 18 маєте можливість весело та з користю відсвяткувати День міста. Вас запрошують приєднатися до філософського селфі-тайм. Після невеличких випробувань можна буде поповнити свою стрічку у Instagram крутими фото, де на вулиці Соборній, ріг проспекту Центрального. Або того ж дня об 11:00 Миколаївська міська рада та міський голова запрошують на урочисте відкриття свята Дня міста, яке відбудеться на Соборній площі. На вас чекають кольоровий забіг, парад карапузів, яскраві презентації досягнень районів міста та багато інших сюрпризів. А вже о 19:00 розпочнеться великий святковий концерт за участю кращих миколаївських виконавців та зіркового гостя групи «Ляпіс 98». Цьогорічний День міста буде видовищним, ви не можете цього пропустити. І знову забіг. 16 вересня о 10:30 вас запрошують на яскравий спортивний захід. Дистанція для дорослих 2,5 тисячі метрів, дітлахам 500. Реєстрація та старт біля Палацу творчості учнів. Наприкінці на усіх чекають нагороди у номінаціях «Велика спортивна родина», «Оригінальний костюм», «Найрозфарбованіший учасник». Покажіть, наскільки ви спортивні. Цього ж дня, у суботу, окрім розважальної програми, городян очікує незвичайна виставка художньої фотографії в Каштановому сквері. Твори експонуватимуться протягом дня, а їх авторами стануть учасники Миколаївської обласної організації Національної спілки фотохудожників України та їх друзі. Виставку вони присвячують своєму рідному місту. Спеціально до дня народження Миколаєва у дитячому містечку Казка організовують для малят та їх батьків чудові, веселі та пізнавальні лялькові вистави. Взяти у них участь можете 17 вересня о 12 та о 13. Разом з головним героєм Метеликом малюки проживуть безліч пригод і допоможуть йому продовжити його час для добрих справ. А з бременськими музикантами весело з музикою і піснями відсвяткуєте день народження Миколаєва. У неділю дорослим та активним студія Social Dance Club пропонує спробувати себе у таких соціальних танцях, як регетон, зумба, сальса, бачата, кізомба. Буде весело та спекотно, тому організатори попереджають, слід взяти із собою змінне взуття без підборів і зручний одяг. Початок об 11:00. 17 вересня о тій же годині на стадіоні «Юність» розпочинається виставка собак «Grand Dog Show». Крім демонстрації краси собаки в рингу і отримання сертифікатів, ще будуть і конкурси для собак. У рамках виставки – виступ дитячих колективів «Козацькі змагання». Вхід на стадіон безкоштовний.